Дня в руках протокол Запорізької міської виборчої комісії Запорізької області, примірник номер 1. Про результати виборів депутатів Запорізької міської ради у багатомандатному виборчому окрузі. Офіційно до Запорізької міської ради входять наступні політичні партії. Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» – 9 мандатів. Територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя – 20 мандатів. Запорізька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – 8 мандатів. Запорізька міська організація політичної партії «Наш край» – 6 мандатів. Запорізька міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 6 мандатів. Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика» – 9 мандатів. Запорізька міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч»» – 6 мандатів. Згідно даних, депутатами в багатомандатному виборчому окрузі обрано Адаманов Олег Федорович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя, Афанасьєв Олег Володимирович, Запорізька міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Балашов Сергій Михайлович, Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП», Басов Олексій Юрійович, Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика», Білий Микола Іванович, Запорізька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», Божко Руслан Анатолійович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя, Великий Віктор Іванович, Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика», Воронцов Олександр Васильович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя, Галкіна Олена Георгіївна, Запорізька міська організація політичної партії «Об'єднана самопоміч», Гараненко Роман Сергійович, Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика», Германюк Олег Борисович, Запорізька міська організація політичної партії «Об'єднана самопоміч», Гончар Олександр Васильович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Гординський Віктор Георгійович, Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика». Грінь Віктор Анатолійович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Гришин Ярослав Володимирович, Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Губіна Оксана Олександрівна, Запорізька міська партійна організація політичної партії «Наш край». Гурська Ніна Миколаївна, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Дорошенко Юрій Леонідович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Зайцев В'ячеслав Олексійович, Запорізька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Кальцев Володимир Федорович, Запорізька міська партійна організація політичної партії «Наш край». Клець Ірина Миколаївна, Запорізька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Кобзарюк Олександр Олександрович, Запорізька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Коломоєць Олег Олександрович, Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Константинов Олександр Олександрович, Запорізька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Константинова Катерина Андріївна, Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП». Корольов Олег Миколайович, Запорізька міська організація політичної партії «Об'єднання самопоміч». Костенко Іван Олександрович, Запорізька міська партійна організація політичної партії «Наш край». Костенко Ірина Борисівна, Запорізька міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Кривцов Андрій Іванович,
територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Кругла Людмила Юхимівна, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Лоцман Сергій Леонідович, Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика». Лученко Андрій Іванович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Максимов Володимир Степанович, Запорізька міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Маляренко Андрій Євгенович, політична Запорізька міська організація політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Михайлюк Павло Андрійович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Молчанов Михайло Миколайович, Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика». Москаленко Володимир Анатолійович, Запорізька міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Мотренко Олександр Володимирович, Запорізька міська партійна організація політичної партії «Наш край». Нагіх Константин Валерійович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Ніколаєнко Олександр Олександрович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Омелянович Роман Анатолійович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Орешкін Юрій Ігорович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Підорич Руслан Олександрович, Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика». Поварчук Анатолій Володимирович, Запорізька міська партійна організація політичної партії «Наш край». Полив'яний Сергій Олександрович, Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика». Палухін Володимир Федорович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Полюсов Василь В'ячеславович, Запорізька міська партійна організація «Наш край». Прасол Михайло Вікторович, Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів України». Пріт Віктор Іванович, Запорізька міська організація політичної партії «Об'єднана самопоміч». Пшеничний Олександр Миколайович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Ревчук Ольга Андріївна, Запорізька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Рябцев Віталій Володимирович, Запорізька міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Сідельникова Олена Леонідівна, Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Сілін Микола Михайлович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Сірий Дмитро Вікторович, Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Сугорін Андрій Анатолійович, Запорізька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Старцев Геннадій Валерійович, Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів «УКРОП». Тишечко Віталій Володимирович, Запорізька міська організація політичної партії «Нова політика». Тищенко Олександр Вікторович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Трюхан Дар'я Аркадіївна, Запорізька міська організація політичної партії «Об'єднана самопоміч». Фролов Микола Олександрович, Запорізька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Фукс Геннадій Григорович, Запорізька міська організація політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Шурма Ростислав Ігорович, територіальна організація політичної партії «Опозиційний блок» у місті Запоріжжя. Ярошенко Руслан Вікторович, Запорізька міська організація політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП».